Розлучення та одруження в один день. І все це трапилося з Іваном Дмитровичем Поповичем. Ой, це було. Сьогодні... Оце було. Наші... Мені кажуть, ми знали, що ти фантазер, ну що такий. Ні, але це було. Це було. От хочу, щоб наші глядачі сьогодні почули цю історію особисто. Поговоримо про сімейне життя дітей та внуків. Ви зустріли свою дружину коли? Першу, давайте спочатку, ось так. І скільки років ви з нею прожили? Ну, з першою дружиною Оксанкою ми зустрілися, я тоді був студент консерваторії, ми зустрілися в ансамблі «Галичина», бо я там вів у них хор. Це був вокально-хореографічний колектив «Галичина». Ярослав Чуперчук керував цим колективом, покійний, царство небесне йому. Вона там танцювала, і ми подружилися, і все було гаразд. Навіть коли вже я закінчив консерваторію, то ми таке весілля таке зробили, у Чишках розписувалися, таке тимчасове, бо я на гастролі їхав. Так. А коли я вже був на гастролях, то вона мені написала листа, я десь був на Далекому Сході, що нам квартиру дали в центрі, ото, власне, цю, що на Кутузова, у центрі Києва, дуже гарна квартира. Євреї виїхали, в той час дуже багато виїжджало, і Віктор Федорович Добрих був перший обкома партії, і це, власне, він мені дав. Тоді давали так квартири, він мені сказав, каже, що тобі треба, щоб ти не уїхав в своє Закарпаття? Я кажу, Віктор Федорович, я не можу у вашій приймальній музику писати. Я не маю де жити. Він каже, ну їдь на гастролі, там будемо вирішувати. Я поїхав на гастролі і вже була квартира. До речі, її батько, Оксанки батько, навіть ремонти там робив. У нас було все гаразд, а розійшлись ми зовсім по-дурному, тому що коли мене забрали в Київ, ми абсолютно не сварилися. Вона приїхала в Київ, мені вже квартиру дали в Києві. Я кажу, що в мене квартира в Львові. А на ті часи каже, нас то не хвилює, що в тебе в Львові, в тебе що там, нема кому віддати, типу, чи що. Каже, он маєш ключі від трьох квартир, двокімнатну на перший раз мені дали. І я їй зателефонував, кажу, приїдь, подивишся квартиру. Вона подивилася, покрутила носом. А потім каже мені, я не поїду в Київ. Чого це ти не поїдеш в Київ? Ну, я розумію, тут у нас розкішна квартира була. Я в той час вже їздив по Америках, по Австраліях. Я привозив багато всього до хати. Вона була вдягнута з іголочки. Кажу, чого це ти не поїдеш? А там москалі, я не хочу туди. Ти кажу, при чому тут москалі? Ти їдеш з чоловіком, розумієш, ти їдеш зі мною. І вона, я не поїду. Ну, я кажу, так що, розводитися? Вона каже, так хочеш, то розводься, що хочеш, діли квартиру. Я кажу, я не буду ділити квартиру, я тобі залишу квартиру. Мені там дали, я тобі залишу, хай тобі буде. І ми пішли з нею на вулиці Зеленій. Там такий був тоді, типа ЗАГС, чи як то називалося. Пішли розводитися, заяву писати, але зайшли ще й не туди. Бо то там, де Вовчик і Васюк жив, там того боку, на Маяковського, щось таке, ми туди зайшли. І там старші жінки кажуть, де тут розводять? А вони кажуть, молоді люди, ви не туди прийшли, тут мертвих розводять, а вам треба туди йти. Я приходжу туди, ми приходимо, а там працює дівчина, яка зі мною вчилася в консерваторії. Вона тільки на теоретичному факультеті навчалася, а вона там працює. Ну, видно, направляли в село, то мама її влаштувала, батьки влаштували там. Ну, то таке було в ті часи, і зараз це є. Де найдуть, там працює. От. І я їй кажу, слухай, ми прийшли розводитися, а вона мені каже, Попович,
Ти якусь афьору придумав, ця Наталка, по-моєму, її звали. Каже, я знаю, що тебе забрали в Київ, це ти якусь афьору придумав. Кажу, тато, каже, це ще не афьора. Кажу, Оксана не хоче їхати. Та як не хоче їхати? Так не хоче. І от вона каже, ну давай їй. Вона їй дала листок, Оксанка пішла в другу кімнату, а я тільки, в тебе є шампанське, давай шампанське сюди. Вона дала шампанське, ми з нею п'ємо шампанське, Оксанка звідти кричить, можна? Я твою фамілію залишу. Кажу, та лишай прізвище Попович, немає значення. Все. Ми з цією п'ємо. І я питаю Наталечка, ви сьогодні доки працюєте? А вона сказала там мені доки, бо я вже тоді працював у театрі естради київському. Я приїхав службовим автобусом. Кажу, я ще видно прийду розписуватись до тебе. А вона каже, ну ти точно аферист. І я так підійшов до своєї теперішньої дружини. Господь Бог мені подарував дуже хорошу дружину. Я дуже дякую їй, бо з таким, знаєте, з артистом прожити все життя, то це їй треба... Роз'їзди, все, це мені подали на Героя України, але треба їй давати Героя України, а не мені. Що вона вас що вона мене терпить. Розумієте, я прийшов до неї на роботу, кажу, Марічка, збирайся, ідемо розписуватися. Вона мені каже, ти ж жонатий. Кажу, та я вже розвівся. І ми так прийшли до цієї Наталочки, ми зареєстрували шлюб, і я кажу, ну давай потім приїду, вже будемо щось придумовувати, бо в мене концерти в Києві. Я і так поїхав на Київ. Отак я в один день женився, до обіду розвівся, після обіду женився на другий. Марічко, скільки часу ви знали на той момент? Ми зналися, бо вона працювала завідуючою відділом у магазині «Грампластинки», де проти неї там кавалерів було повно, а я приходив, бо як вийшов перший мій міні-пластинка, міні-диск, розумієте, то мені було цікаво, як то до пластинка вийшла, Повіча, то я приходив, і я так з нею познайомився, як продавалися, я весь час, туди і Косанатольський заходив, весь час цікавився до них, ну всі, бо це був такий популярний магазин «Гарам Платівок». А на ті часи то не було дисків, касет, нічого не було, тільки грамплатівки були. І там ми з Марічкою познайомилися, але так, привіт, та й все. В неї там свої кавалери, моє своє життя було. А як вона відреагувала на пропозицію? Вона думала, що я афьору якусь придумав. Коли я їй сказав, що пішли женитися. Ми так женили. Так, яке було весілля і скільки років ви вже разом? 40 скоро. Вау. Ось це ви нам декілька секретів розкажете. Їй треба... Пам'ятник. Це мені... Їй пам'ятник, а це, що мені подали на Героя України нагороду, то я кажу, то не мені треба, Марічці, що терпить. Терпіння секрет, правильно? Чи є ще якісь секрети добрих стосунків? Ви знаєте, мені здається, що вона просто, ну, я цього не хочу говорити, щоб вона не зазналася, але мені просто здається, що вона просто мудра жінка, коли бачила мої якісь відхилення життєві, то вона, видно, жила по тій системі, як мудрі всі жінки говорять. Давай, все одно ти додому прийдеш. Щось типа такого плану. Я не хочу сказати, що я їй таке робив. Ну, але були. Я можу зараз спокійно сказати, що я і випивати любив. І напивався, були випадки, вона допомагала мені, бо як там десь концерт має бути, то допомагала, щоб я вийшов на сцену. Ну зараз, слава Богу, я спокійний, я в один день собі сказав, не треба, ви знаєте, насчет алкоголіків, що кажуть, не можу, треба лікувати, треба кодуватися, це неправда. Хай прийде до мене, я його вилікую. Знаєте як? Як? Ви, щоб не пити.
От я собі сказав в минулому році, я собі сказав, все, я маю там справи, в мене рік, то я ніяких алкоголів. Вчора напився, сьогодні хворий такий був, а сьогодні все, вже ніяких похмелі, нічого, все, робота. І все. Сила волі у людини має бути, Ростислав. Ви розумієте, про що я говорю? Сила волі. Якщо ти собі сам, так само курити не можу кинути, можна кинути. Пити можна кинути. До мене багато там в Закарпатті приходять робочих, що я кличу, я там хатину набудував, та приходять там допомагати. Без цього діла в них не виходить. Кажу, ти багато п'єш, а я не можу лишитися. Кажу, прийди до мене, я тебе навчу, як лишитися. Запросто. Сила волі, тобто це все, що в нас є в голові, правильно? Це залежить від самої людини. Це ніякі там кодування, я в це все не вірю. Я вже пробували багато чого, але воно не діє. Ну от Висоцький візьмемо. Я, до речі, з Висоцьким не був знайомий, але одним літаком летіли з Москви в Париж. Він з Мариною Владя, а я із сестрами Байко львівськими. Так. Ще хотів запитати вас про доньку Соломія. Так, вас. Чому ви назвали її Соломія? Чому це ім'я? Тому що я дуже любив співачку Соломію Крушельницьку. Люблю. Оперна співачка, так. Оперна співачка. Знаю долю її. Прекрасно, це ціла історія Соломії Крушельницької. І взагалі слово гарне, Соломійка. До так, речі, гарно. До речі, ви знаєте, що з іспанської Соломія означає лише моя. Соломія. Так? А, да, Соломія, так. Ага. А я не знав цього. Соломія, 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 так вирують почуття. Вона, до речі, зараз проживає в Іспанії. З дітьми, правильно? З дітьми, так, з чоловіком. Вони виїхали до війни. Ну, коли вже все це почалося, то... Я сварив її. Я сварив, скажу вам відкрито. Мені це не подобається. Сварили за що? За те, що вона хотіла? Що виїхала. Тому що їй є тут де жити, я їй квартиру гарну купив. І тут, і в Закарпатті є їй де жити. Але я її зрозумів тоді, коли вона мені сказала: «Татку, я не за себе, не за нас поїхала. Я поїхала за дітей». В неї дуже прекрасно. Соломійку я люблю страшно. Так само, як вона до мене гарно, слава Богу, відноситься. Вона дуже добре виховала діточок. Не тому, що я хвалю, що це моє, але так є. Тому що я бачу, як є діти невиховані, як себе ведуть. Соломійки діти, Софійка, зараз було їй 14 років, пішов 15-й рік, вона навчається і вже там якусь роботу собі шукає, мову вивчили, англійську мову вона досконало знає. Іванко, 10 років йому зараз минуло, так само молодчинка. Спочатку бешкетник був, ну правда сумує за Україною, і сказав мамі, Соломійці, сказав, каже, мама, відправ мене до дідуся в Закарпаття, я буду робити все, що дідусь скаже. А вона каже, бо дідусь строгий, він тебе буде, я буду все терпіти, тільки відправ мене в Закарпаття. Ну така дитяча ностальгія, знаєте, вони вже третій рік, як в Іспанії, та дітей додому тягне. Так, ще не були жодного разу в Україні. Вони не були. Соломійка один раз приїжджала. Вони не були. Соломійка приїжджала один раз, просто дещо із своєї квартири забирала. У вас і пісня «Розлук не буде». Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася. Так, але от через військове вторгнення Російської Федерації багато сімей отак живуть на відстані, правильно? Більше між нами розлук не буде. У мене є друга, я вам потім, в мене є емігрантська, я зараз вам
І покажу. А що ви за розлук не буде? Ну що, розлука є зараз, так, з дітьми? Розлука як проживаєте? Я, як проживаєте? Я минулого року зустрів одні слова. Це не є професійний поет, він проживає в місті Берегово на Закарпатті. До речі, вчора мені телефонував, я йому кажу, ти вже купив квитки на мій концерт у Ужгороді? Каже, ще не купив, але йди купляй, бо роздивись. Я квитками не займаюся, я займаюся тільки мистецькою стороною. Мов ключі журавлині знов летять на чужину, земляки-українці покидають свій край. Розкидала їх доля, як маленькі зернинки, сняться їм гори рідні і дзвінки водограй. Україно, матусю, чом ти нас не зігріла? Ми пішли сиротами у далекі світи, адже ми тебе завжди так вірно любили. А тепер хочемо щастя на чужині знайти. За одну ніч я написав цю музику. На рано дзвоню Юру Васильківському, композитору, їду на його студію, записую. До речі, профінансувала запис сімейство, бо вони в моїй фірмі, сімейство із Вашингтона, Семерей. Мирослава Ну, слова дуже торкаються душі. Слова. Я думаю, багатьом українцям відгукнеться. Зараз понад 8 мільйонів українців там, виїхало. Там рідненький останній куплет. То взагалі вилетіть в Україну, дорогі журавлята, там, де верби плакучі, що приходять нам в сні. Не снудилось нам бачити батьківську хату, а емігрантами умремо на чужій стороні. Україно, матусю, чоб ти нас не зігріла? Ми пішли сиротами. Життєві слова. Життєві слова, так. Адже ми тебе завжди так вірно любили, а тепер мусимо щастя на чужині знайти. Я в концертах її співаю. На одному з концертів публіка встала. І підходили до мене люди за куліси і казали, це про нас, тому що мої діти у Польщі, одні в Чехії, а ми тут. Так. У вас лише одна донька, правильно? Так. Одна донька і двоє внуків. Чи щось двоє змінилося? Ні, двоє останні. Ну, я сподіваюся, що... Але Соломійка, у мене така гумористка, вся в тата пішла і каже, татку, ти не дуже там, так би мовити, живе красиво, бо не виключений варіант, що може і третій внук появитися. Ого! Це буде давно така, такий мою адресу було. Ну, це жарт був.